Вже на перший місяць мешканці багатоповерхівки на вулиці Минецькій, 10, що в Ужгороді, ходять в господарський суд як на роботу. Тут розглядається справа щодо оренди земельної ділянки, яка знаходиться у їхньому подвір'ї. Ще за часів мера Сергія Ратушняка вона була віддана в оренду у приватні руки. У зв'язку із закінченням терміну дії, Ужгородська міська рада влітку минулого року проголосувала за продовження оренди. І все б нічого, якби в справу не втрутились самі мешканці, які вимагали від чинного міського голови змінити ситуацію. Бачимо, на жаль, знову ситуацію, коли мешканцям доводиться йти в суд, щоб захистити свої права, тому що депутати знову якусь зелену зону віддали під забудову. Історія тягнеться вже шостий рік. Зараз вже останнє судове засідання. В принципі, по всім доказам, які навела і прокуратура, яка на стороні мешканців виступила, і мешканці виступали, очевидно, що забудовник не має жодних ніяких прав, ні юридичних, ні моральних, щоб забудувати цей двір. Міський голова Богдан Андрієв у цьому питанні скористався своїм правом вето, тим самим зупинивши рішення міської ради на продовження оренди земельної ділянки. Однак в судовому засіданні позивач в особі приватної фірми намагається переконати суд, що дії міського голови, як не дивно, є незаконними, а рішення сесії досі чинне. Це було сформовано під час дебатів, у яких також було надано слово й мешканцям багатоповерхівки. Надночаще висовує ваші комерційні інтереси на другої інтереси тисяч жителів Ужгорода. Розумно з вашої сторони отозвати своє заявлення. Цим згодні всі присутні мешканці багатоповерхівки. Кажуть, двір і так не надто великий, а тут його хочуть знову забрати та ще й під забудову. Наші люди зробили там площадку, столик для відпочинку діткам, колесики, качельки поставили, дітки грають. А якщо зараз щось буде, то що там? Там місця ніякого немає, ви розумієте? Врешті саме суд поставив крапку у цій справі, а саме на користь мешканців, а також міської ради та Ужгородської місцевої прокуратури, які виступали в ролі відповідача та третьої сторони. Тож земельна ділянка відтепер переходить громаді міста.